Крок четвертий. Слово Твоє – світильник перед ногами у мене, світло на моїй стежці. Коли Господь Бог говорить, а говорить не до кого іншого, лише до людей, тоді люди мають обов'язок Його слухати. Перед Словом Божим людина не може залишитися байдужою, вона мусить зайняти певне становище – за чи проти, бо від цього залежить її доля дочасна і вічна. Слово Боже найперше тяжить на його служителях, тобто на тих, що мають його передавати людям. Такими служителями Божого Слова є пророки, за що вони стануть знаком протиріччя і переслідувань. До пророка Єремії Бог мовив: «До всіх, до кого я пошлю тебе, ти підеш, і все, що накажу тобі, ти говоритимеш. Не страхайся перед ними, бо я з тобою, щоб тебе врятувати. Ось я поклав мої слова тобі в уста, оце настановляю тебе я нині над народами і над царствами, щоб ти викорінював і руйнував, вигублював і валив, будував і насаджував». Відповідальність пророка така велика тому, бо від того залежить доля людей. Як остерігав Бог пророка Єзекиїла: «Сину чоловіче, я поставив тебе на варті дому Ізраїля. Як почуєш з моїх уст якесь слово, то попередиш їх від мене. Як я кажу безбожникові, ти помреш. І ти його не попередиш і не говоритимеш, остерігаючи безбожника від лихої його дороги, що він жив, та безбожник той умре в своїм грісі. А я ж допомагатись буду з твоїх рук його крови. Коли ж ти попередиш безбожника, і він не навернеться від своєї безбожності, від лихої дороги, то він умре в своїм грісі, а ти врятуєш твою душу. І коли праведник відступить від своєї праведності і учинить зло, і він умре, тому що ти його не попередив, він помре у своїм грісі. І не згадується більше справедливі вчинки, що він учинив, але домагатимусь від тебе його крови. Коли ж ти остережеш праведника, щоб не грішив, і він не грішитиме, то він житиме, бо дав остерегти себе, і ти врятуєш твою душу. Коли ж би пророк захотів утекти, викрутись від сповнення свого обов'язку, то Бог його примусить, як показує історія Йони. Слухачі слова Божого зобов'язані його прийняти в своїм серці з довірем і слухняністю, бо воно для них є правилом поведінки і світлом, як каже Давид: «Слово Твоє – світильник перед ногами мене, світло на моїй стезці». Воно є для них обітницею упевненої майбутності, як остерігав Господь: «Слухай, Ізраїлю, і вважай, щоб ти виконував мої слова, щоб ти був щасливий та щоб розмножились та вельми, як обіцяв тобі Господь Бог твої отці. Оці слова, що їх я заповідаю тобі сьогодні, мусять бути в твоєму серці. Ти накажеш про них твоїм синам і говоритимеш про них, сидівши в хаті, йдучи в дорогу та лягаючи, устаючи». Через пророка Єремію Господь погрожує: «А скажи їм так, говорить Господь, Бог Ізраїля: проклять чоловік, який не слухає слів завіту цього, що я заповідаю батькам вашим того дня, коли виводив їх з єгипетського краю. Слухайте голос мій і чиніте те, як я вам заповідаю, і будьте моїм народом, я ж буду вашим Богом». Коротко кажучи, людина має приймати Слово Боже з вірою, бо воно є об'явленням з надією, бо воно є обітницею з любов'ю, бо воно є правилом життя. Господи, вчини мене проповідником Твого Слова, вчини здатною передавати і ділитися тим Словом, яким Ти до мене промовив. Прагну щодня з довірем і слухняністю приймати Слово до свого серця, бо воно є світлом на весь день мій. Великим щастям є для мене слухати голос Твій та, вчин...
вчинити так, як ти мені наказуєш, пропонуєш, радиш та показуєш. Амінь.